14 тисяч різноманітних сірників, сірникових коробочок та етикеток з них зібрав філмініст Старобільського району Василь Косенко. На це, зізнається колекціонер, витратив близько 20 років. Тут є навіть сірники з часів Другої світової. Прикраса колекції коробочка датуванням 1862 рік. Це, можливо, кінець 800-х років, початок 900-х. Ну тут тільки що одне, що шведська фабрика, є література, яку ми тут достаємо, що спички від шведів все-таки пішли, перші спички, мається до безпечні, тому що сера була така, що в карман положив, вона може обтріння сама в кармані, сама зажеться, сера така була. І от це свини, що фабрика образована 1862 році. Детальніше про унікальну колекцію сірників на Луганщині Олена Зверхоновська розповість завтра у подіях в деталях.